Всім привіт! Мене звати Андрій, і ти на каналі Коваль Інвестує. В Україні з'явився новий мобільний банк, який називається Спортбанк. Я вже встиг, встиг замовити карточку, покористувався цією картою декілька днів, покористувався додатком. І сьогодні ми поговоримо про тарифи, зрівняємо з іншими банками. І взагалі, чи варто робити собі таку карточку? Поїхали! Замовив карту я в середу і вже в четвер наступного дня кур'єр доставив мені її додому абсолютно безкоштовно. Так мало того, я реєструвався за реферальним посиланням і отримав 55 гривень на бонусний рахунок. І що немало важливо, ті гроші, які я отримав за, ре... за активацію карти, 55 гривень, їх можна одразу виводити. Тобто не треба чекати, так як в Монобанку. В монобанку дають 50 гривень за реєстрацію, але вони дають їх на рахунок кешбеку. І щоб їх вивести, треба не на кешбекові 100 гривень, тоді ти їх виводиш. А в спортбанку ти активуєш карту, тобі одразу приходять гроші, ти можеш їх виводити на основний рахунок і одразу тратити. Це однозначно круто. Досить приємна упаковка, спортбанк. Відкриваємо. Також є стікер, як у Монобанку, Спортбанк такий у нас. Красовочки прикольні. Отримуй переваги за спортивний спосіб життя. І така карта World Debit також досить якісно відчувається. Спортбанк твій мобільний спортивний банк. Будь першим із бета-тестерів, ми запускаємо сучасний фінансовий інструмент Mobile Bank для шанувальників спорту та спортивних подій. Запрошуємо тебе протестити мобільний додаток Спортбанк першим. Приєднуйся до Спортбанк та отримуй переваги. Ну, бачите, зараз ми маємо 10% кешбеку на категорію спорт. Тобто там якийсь чи спортивний одяг, чи спортзал, спортивне харчування і так далі. На це все ми маємо 10% кешбеку. Чому спортбанк? Це сучасний мобільний банк без відділення. Ну коротше, я це все прочитав. Тут, в принципі, ну нічого такого нового нема, але зробили класно. Прикольник би можна почитати оце на їхньому сайті. Це проект it компанії, DivoTech та компанії номер 1 Ми маємо багаторічну досвід фізична активність, захопленість спортом цінності, які поділяє наша команда. Вважаємо, це потрібно сучасному українському суспільству. Ми будемо підтримувати розвиток як професійного, так і аматорського спорту. Доступний функціонал та плани зараз найцікавіше це 12% на залишок. Такого немає також ні в одному банку. Навіть той самий монобанк дає тільки 10%. Що це означає? Кожного дня, коли у вас на карті більше ніж 100 гривень, то ви отримуєте 12% річних кожного місяця. Це дуже круто. Це виходить, Ви тримаєте гроші на карті. І ви утримуєте відсотки так, так само, як, якби ви тримали їх на депозиті, але при тому, що ви можете активно їх використовувати і користуватися ними. Це дуже круто. За кожним таким мобільним банком стоїть реальний банк. Також, у випадку зі Спортбанком, це є Оксібанк. Чесно вам скажу, перший раз чую про цей банк, ніколи раніше його не чув. Якщо ви щось чули, то можете написати в коментарях. Не буду вам читати всі ці умови, перейду до найцікавішого. Тут, звичайно, що поповнення рахунку готівку. Овий безготівкове без комісії оплата придбання товарів це також без комісії. Це в нас всіх є і монобанку і приватбанку на універсальній карті. Є комісійна винагорода за видачу готівки в банкоматах українських банків. Власні кошти не терифікуються 5 разів на місяць. Тобто ви можете знімати кошти 5 разів на місяць абсолютно без комісії. Такого ще немає ні в одному банку. Ну можливо, є, але я такого ще раніше ніде не бачив. Я користуюсь монобанком, приватбанком, то там всюди є комісія. А тут 5 разів на місяць можна знімати абсолютно без комісії. Можна навіть через цю карту просто обналічувати гроші. Наприклад, у вас є гроші на монобанку, але ви не хочете платити там сікіпів відсотка, здається, чи відсоток я вже не пам'ятаю. Ви просто перекидаєте без комісії на карту Спортбанку і зі спортбанку знімаєте вже в банкоматі. У будь-якому українському банкоматі ви можете зняти без комісії. Це офігеть просто яка новина. Комісійна винагорода за переказ коштів перерахування на карти Спортбанк та карти інших банків не терифікується. Ну з власних коштів кредитні я не уваги Я взагалі нікому не рекомендую. Тут також і кредит, але я кредит нікому не рекомендую. Забудьте за кредит, то нічого доброго не призведе. Ось так переказувати кошти на спортбанк і на любу карту можна без комісії. Також ну це вже буде залежати від того банку, на який ви переказуєте. Тому що ну в самому спортбанку комісії немає. Є дуже крута реферальна система, яка ділиться на п'ять рангів. Чим більше ви запрошуєте друзів, тим більше ви заробляєте з кожного. На першому рангу ви отримуєте 55 гривень за кожного друга. Це є двоє людей. Вам достатньо підключити двох людей, і ви перейдете вже на другий рівень. Тобто зареєстрували двох людей, отримали за кожного 55 гривень, разом 110. Наступні вже третій, четвертий, п'ятий, ви будете отримувати за кожного 65 гривень. Далі йде третій рівень. Тут же починаючи з 6 по 10, ви будете отримувати 75 гривень за кожного, хто активує карту. Як ви бачите, на даний момент зараз у мене рівень 3. Активувало карту 8 людей і я отримав 605 гривень. Далі в нас є 4 рівень, за кожного ми отримуємо 85 гривень. І потім вже максимальний цей п'ятий рівень. Ми отримуємо за кожну людину, яка активує карту 105 гривень, починаючи з 52-ї людини. Круто придумали, і аж хочеться підключати собі, перевіряти ті ранги. Ну прикольно так зробили, як в вигляді ігри. І типу там ціль собі ставиш. От написано: Твій рівень вже сильний, і профі вже ти, але до мети ще трохи іти». Не ну класно, класно, цікаво придумали. Отож, замовити цю карту, варто як мінімум, для того, щоб забрати ті 55 гривень, які вони дають за реєстрацію, і щоб знімати готівку без комісії, навіть якщо вона у вас є на Приватбанку чи на монобанку, ви собі просто перекидаєте без комісії на спортбанк, і зі спортбанку вже знімаєте готівку з комісією 0%. Також, якщо ви активно займаєтесь спортом, регулярно витрачаєте кошти на в категорії спорт. То вам однозначно потрібна ця карта, тому що там є 10% кешбеку на категорію спорт. Вони себе так і позиціонують, спортбанк типу для спортсменів. Тому всі посилання в описі під відео, реєструйтесь, забирайте ті 55 гривень, підключайте друзів і заробляйте ще більше. Там крута реферальна програма. максимум можна отримувати 105 гривень за кожну людину. Це дуже круто. І якщо ви ще не зареєструвалися в монобанку, також можете перейти за посиланням, замовити собі цю карту і отримати гривень. Гривень на рахунок кешбеку. Тобто, якщо у вас ще немає ніодної карти, то ви зараз реєструєтесь і у вас вже буде 105 гривень просто за замовлення цих карт. Отож, всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і все буде круто, класно, прекрасно!